спочатку була така дуже яскрава червона, яскравий червоний спалах, і потім звук вибуху, звук битого скла, дуже сильно шипів газ. Спочатку цього року найбільше обстрілів ми бачимо, що саме по цьому району, де я мешкав. У нас дуже гучний був прильот ще 2 січня, подалік звідси, також по жилих кварталах. Ну, зараз от нам дісталося.